Під кінець навчального року чиновники вирішили перевірити інклюзивну освіту в місцевих школах. В рейд запросили журналістів. Перевірку під об'єктивами відеокамер розпочали з 33-ї школи. Тут діти з особливими потребами розмістилися у 5 класах. Тобто 4 класи – це у минулому це класи корекції, зараз вони діти з особливими потребами. І один перший клас в цьому році набрали – це 3 дитинки, це інклюзія. Побачимо, познайомимось. Подивимося умови, яких вони навчають. В інклюзивних класах навчаються діти із біологічними порушеннями та цілком здорові. Рівні можливості для всіх – це головне гасло інклюзії. Та спеціалізовані класи надто відрізняються від звичайних. Тут і обладнання спеціальне, і куточки відпочинку для особливих дітлахів. У нашому класі 18 учнів. Серед них у нас є 3 дітей, які з особливими освітніми потребами. Оце ось такі, які… Ну, скажімо так, ми створюємо рівні можливості для дітей, для їхньої освіти. Багато уваги до інклюзивної школи почали звертати кілька років тому. Добрий день, сідайте, працюйте, у вас праця зараз. Урок трудового навчання в 33-й школі проводять на нових меблях у сучасних класних кімнатах. А це трудове на свіжому повітрі в 24-й школі. Такий оригінальний урок теж передбачено програмою. Хоч сучасних та нових меблів і обладнання тут не менше. Найбільша гордість 24-ї школи – кабінет сенсорної інтеграції. Ви бачите і сухий басейн, бачите тренажери, бачите доріжки. Це все значно полегшує роботу і педагогічним працівникам для роботи з дітьми з особливими освітніми потребами, але також і педагоги мають можливість і використовуватися для дітей звичайних, які навчаються в навчальному закладі. Лікувальну фізкультуру в такому спеціальному класі отримують всі та першочергово ті дітлахи, що потребують корекційної роботи, пояснює вчителька Світлана Ященко. Страждає емоційно-вольова сфера в них, дещо пам'ять гірша, можливо, ніж у інших діток, але ми над цим працюємо разом з психологом, разом з логопедом, нашими фізкультурними працівниками. У них є додаткові корекційні заняття з ритміки, так, з розвитку мовлення. Щоб організувати такий рівень інклюзії в Чернігові, освітяни витратили понад 2 мільйони гривень державної субвенції. Ще й з фонду Марини Порошенко – понад 1 мільйон гривень на облаштування 4 медіотек. Нині ставлять завдання відкрити хоча б по одному класу сенсорної інтеграції у кожній школі.